Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про рік пройдешній. В 2023 році вийшло 14 монет з Нейзельберу, 7 медалей, 4 з яких це серія міста героїв, 6 срібних монет і 3 набори, по 2 і 3 срібні монети. Також було випущено 4 пам'ятні обігові монети номіналом 10 гривень та одна пам'ятна банкнота. Серед медалей, випущених у 2023 році, як я вже сказав, було 4 медалі міста героїв. Всього серія на даний момент містить 8 медалей. Вони присвячені містам, які постраждали від окупаційних військ Росії та мужньо протистояли ворогу. Деякі з них, на жаль, досі потерпають від окупації. Але ми їх повернемо, і мир запанує на всій території України. Також серед монет з Нейзельберу хочу виділити монету, присвячену енергетикам. Хоч вона багатьом не сподобалась, але вона в своєму роді є унікальною монетою. Це перша монета з серії «Країна супергероїв», і вона не має напису номіналу ні на аверсі, ні на реверсі, а має напис тільки на гурті. Це перша подібна монета за весь час. Напис номіналу на гурті мали ще обігові монети номіналом 1 гривня старого зразка, але там номінал був і на реверсі. Серед звичайних монет з точки зору інвестиції найвдалішою монетою була воєнна розвідка. Її вартість в НБУ та банках-дистриб'юторах була 98 гривень, а на вторинному ринку на піку її вартість була біля 1500 гривень. Це в 15 разів більше початкової вартості. Потім ціна впала, і на сьогодні ціна на неї стартує від 600 гривень. Серед срібних монет, випущених у 2023 році, на мою думку, всі монети були вдалими, але слід виділити монету, народжену в Україні. Вона має такий самий дизайн і номінал, як і монета з Нейзельберу, і по діаметру на 2 мм менша, ніж монета з Нейзельберу. Дивно, чому так зробили. Зазвичай, якщо срібна і звичайна монета мають однакові дизайни, то срібна більша і має номінал 10 гривень. А тут вони майже однакові. З точки зору інвестиції, найвигіднішими були монети «Український борщ» та «Народжений в Україні». Їх вартість на сьогодні по відношенню до початкової зросла в 3,5 рази. Скоріше за все, після свят ціна трошки впаде, але в перспективі буде тільки зростати. На другому місці монета захисниці, її вартість зросла майже втричі. Серед наборів срібних монет першим був набір «Дружба та братарство – найбільше багатство». Він особливий тим, що виконаний у формі серця та випущений сумісно з Польщею. Одна монета має номінал 10 гривень, інша 10 злотих. Тираж монети 10 тисяч штук, половина випущена Польщею, половина Україною. Це другий подібний набір, випущений сумісно з Польщею. Перший був у 2012 році на честь УЄФА 2012. Інші два набори, хоч і випущені у грудні 2023 року, а реалізація буде відбуватись в січні 2024. Серед банкнот у 2023 році були випущені обігові банкноти 20, 500 і 1000 гривень з підписом голови НБУ Пишний Андрій Григорович. І на річницю повномасштабного вторгнення була випущена пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо. Побажаю на новий рік, щоб наступний рік був для нас переможним. Слава Україні! На моєму каналі є огляди всіх цих монет, крім останніх чотирьох. Країна супергероїв дякуємо залізничникам, архістратиг Михаїл, Щедрик Колядка Дзвонів та Володимирський собор. Обов'язково поповню ними свою колекцію і розповім вам про них. Дякую всім за те, що дивитесь мої відео, лайкаєте, підтримуєте мене. Мені дуже приємно. Буду і далі старатись робити якісний контент. Вітаю всіх з наступаючим новим роком, бажаю всім миру і добра, і поповнення своїх колекцій. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. З новим роком!